До Канталуа їдуть жити або працювати у гранд-готелі. Такому, як ти, номер не по кишені. То це ти новий офіціант? Люби Дієго, сподіваюся, ти пробачиш. Скажи, що це неправда. Я прийшов сказати, що у мене є підозрюваний. Сподіваюся, ти розумієш, що означає для такої жінки, як я, жити у Лещатах. Лише так я буду щасливою. Мабуть, ми більше не побачимося. Пробач мені. Для мене честь оголосити про заручини моєї дочки Алісії. Не тримай зла. Благаю тебе. Гранд-готель.